Люди хочуть автономного опалення у їхньому будинку. Втім, таке бажання на вулиці Соломії Крушельницької, 62А, виявляють не всі. Тож тимчасова контрольна комісія Рівненської міської ради вирішує, як діяти в цій ситуації. Люди хочуть зробити автономне опалення, під це вони беруть кошти з муніципальної програми міста. Так. Є люди, які не хочуть цього. Якби треба буде зібрати нам разом і тих, щоб разом, напевно, вислухати. По-перше, нам треба буде по закону автономне опалення можна ставити в будинку за умови, якщо 100% людей з цим погоджуються. Якщо хоча б одна людина буде проти, автономне опалення ставити вже не можна буде. Це буде порушення закону. Члени комісії дискутували, втім, зійшлися на тому, що потрібно виробити одну модель, за якою в подальшому працювати. Нам треба концепцію випрацьовувати, незалежно, не, можливо, гостро скажу, але незалежно від мешканців Соломії Крушельницької. Ми уповноважені зараз прийняти рішення, які ми дамо модель, по якій вони будуть рухатися. Ми консенсуса не знайдемо з ними. Не знайшовши спільної згоди на місці, депутати вирішили виїхати та побачити на власні очі, що коїться в будинку на Соломії Крушельницької, 62А. А там вже зрозуміти, як вирішувати проблему і скільки виділяти коштів. Зараз, якщо у всіх є час і бажання, і можливість, я би пропонував виїхати на місце. Зараз якраз голова ОСББ телефонує, він нас зустріне, і ми можемо наочно побачити там, які проблеми. Коли ж члени комісії прибули до будинку номер 62 по вулиці Соломії Крушельницької, то зрозуміли, що проблема глобальна і вирішувати її потрібно негайно. Адже до будинку неможливо підключити централізоване опалення через застарілість труб. Тож депутати ще раз зберуться на тимчасову контрольну комісію, аби вирішити, скільки виділити коштів на будинок. Юлія Лящук, Андрій Криш, випуск новин.